Дві гучні перемоги на чемпіонаті України оформлює дівоча збірна черкаських мавп. Усе у межах другого етапу Всеукраїнської нацької баскетбольної ліги, інформує сайт клубу. Наша команда «Венето» відіграла на домашньому майданчику кілька нелегких матчів. Зрештою, здолала суперників із Полтави та Миргороду. Нині місцева команда серед лідерів у своїй змагальній групі. Уже у прийдешньому турі чемпіонату на черкащанок чекатиме зустріч із командами-лідерами.